была. Где бабочка была? Покажи. Здесь, да? Сильно болела. Трирічна Аринка показує опечену долоньку. Сама дівчинка ще не може розказати, як усе було. Натомість її мати розповідає, як посадила доньку на карусель, аж раптом дитина неймовірно закричала та почала трястися. Заіграла музика, і ми спочатку подумали, що вона спугалась просто громкої музики. Но потом я увидела перед глазами ручку, как судорога, знаете, ребенок вот делал вот такие движения. Услышали запах кожи, такой неприятный. Мы не знали, да, что делать, фотографировать, снимать. Мы просто начали звонить знакомым врачам, что нам делать в данной ситуации. Дівчинку негайно повезли до лікарні. Мы поехали в ожоговое отделение в Дубки, где нас осмотрел врач. После чего мы поехали на Николаевскую, в детскую областную больницу. Тоже нас осматривали в реанимационном отделении анестезиологии. Доктор смотрел ее, нам там слушали ритм сердца, потому что это очень важно. Це справжнє диво, що мала не отримала серйозних ушкоджень. У неї опік долоні та переляк. Батьки ж негайно звернулися до поліції. За вказаним фактом слідчим відділенням Заводського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 271. Це порушення законодавства про охорону праці, якщо воно заподіяло шкоду потерпілому. Після інциденту правоохоронці перевіряють усі атракціони. Як дитину могло вдарити струмом просто на каруселі? Її власник божиться і гадки немає. Невозможно. Ви знаєте, я так вважаю, тому що я з атракціонами дуже давно працюю. Взагалі, в перший раз таке, я навіть взагалі не можу зрозуміти. Зрозуміти, як усе сталося, намагаються в дитячому містечку, в якого підприємець орендує територію. Там призначили власну перевірку. На сьогоднішній день до вияснення обстоятельств атракціон закрит. Проводиться внутрішнє розслідування приказом директора, створена ініціативна група, в яку входять інженери з техніки безпеки, електрики, замісніль директора. Але небезпечні каруселі закриті тимчасово. Причин прибрати їх взагалі немає, кажуть чиновники. Є результати перевірки, згідно яким там нарушення серйозні, які б могли повлияти на закриття цього атракціону, на запрет його роботи, там виявлено не було. Родині ж постраждалої дитини поки не до розбірок з органами влади. Мати зараз опікується лише здоров'ям доньки. Сказали в перший же день, що нарушення серця можуть проявитися в течі 3-5 суток. То, что нас очень сильно пугало. Вот мы сейчас наблюдаемся, ходим, слушаем ритм. Она испугалась, да, поведение поменялось. Она очень такая у нас веселая девочка. У нас никогда не было проблем там со сном, мы не плакали. Сейчас она плачет по ночам, она просыпается, говорит там «Вава, ручка». Власник каруселі вибачився перед матір'ю та пообіцяв усіляку допомогу для маленької Аринки. Якщо все минеться, Тетяна не вимагатиме якоїсь компенсації для себе, але наполягає, аби влада перевірила всі такі атракціони, щоб більше ніхто не постраждав, бо наступного разу може статися непоправне.